Гімнастки Дніпропетровщини готуються до першого у 2022 році старту. Незабаром у Києві чемпіонат України з художньої гімнастики. Представниці області серед претендентів на медалі в командному і особистому турнірах. Напередодні відповідального екзамену дівчата на домашньому килимі провели генеральну репетицію. Бачив її наш В'ячеслав Куліш. Усього тиждень залишається до чемпіонату України з художньої гімнастики. Напередодні змагань збірна команда Дніпропетровської області проводить свою генеральну репетицію. Ще є час, аби вдосконалити програму і відшліфувати деякі технічні елементи. Стрічка – один з найбільш складних видів у художній гімнастиці. Треба докласти чимало зусиль, аби приборкати спортивне знаряддя та довести програму на гімнастичному килимі до автоматизму, кажуть гімнастки. Во-первых, нужно следить, чтобы не завязался узел, все упражнение. Нужно всегда ловить палочку вот прям правильно, чтобы она никак не запуталась и не упала. На генеральному прогоні гімнастки відкатують програму в командних і особистих виступах. Останні штрихи у вправах із усіма снарядами – обручем, м'ячем, стрічкою та булавою. Хоча і є деякі помилки, проте загалом підготовка до чемпіонату України проходить якнайкраще, зазначає 13-річна Кіра Ширикіна. Я, можна сказати, готова вже виступати. Вся програма вже на всі 100% відроблена. Звісно, потрібно ще дорабатувати елементи, щоб бути на 100% впевненим в своєму виступленні. Налаштовані боротися за призові місця на всеукраїнському турнірі й інші лідери збірної Дніпропетровщини. Втім, для цього слід впоратися з хвилюванням, вважає 14-річна Евеліна Фролова. Звісно, хотілося б порадувати і тренера, і родителей, потому что они очень вкладывают много в меня. И, конечно же, себя не подвести, не подвести свой труд, ведь работаю каждый день, и будет очень обидно, если не получится что-то. На турнірі в Києві Дніпропетровщину представлятимуть дві команди. Наші гімнастки претендують на медалі в командних і особистих змаганнях. Вірить у своїх підопічних і наставниця збірної Наталя Єрьоміна. Ми повинні свою планку ні в якому випадку не опустити, а я сподіваюся підняти. Тому всі з відповідальністю віднеслись до цієї прикидки. Є ще помилки, але є ще все-таки 4 тренування, на яких, я сподіваюся, ми все справимо. Чемпіонат України з художньої гімнастики відбудеться у столиці 16 по 18 лютого. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».